таким планом, таким, як ви копаєте на банки без Приватбанку. Купили договори по руки в планах між головой, там таки на Приватбанк. Купили за Ось так, друзі, сьогодні відбувалося засідання суду. Нагадаю, що це апеляційний суд українського олігарха Ігоря Коломойського. Привезли до Київського апеляційного суду. Там сьогодні засідання щодо апеляції на рішення щодо запобіжного заходу. До чого тут Наталя Мосійчук, екс-міністр культури, інформаційної політики Ткаченко, Алла Мазур та Юрій Горбунов. Зараз розкажемо. Поїхали. Отже, друзі, нагадаю вам, що напередодні суд призначив тримання під вартою для олігарха Ігоря Коломойського з можливістю внесення застави у розмірі 510 мільйонів гривень. Мова йде про справу щодо легалізації понад півмільярда гривень Приватбанку, які фактично, за думкою слідства, Коломойський вкрав у держави ще раз півмільярда лише на Приватбанку. Після оголошення рішення Коломойського відправили до СІЗО, а його адвокати заявили, що він не буде вносити заставу, оскільки вважає рішення суду, цитую, необґрунтованим і хоче дочекатися рішення апеляції, яка відповідно розглядалася сьогодні. Ну, Коломойський сказав, що чекає справедливості. Послухайте. Скажіть, чого очікуєте? Ну, скажіть, будь ласка. Справедливості? Отже, друзі, 7 вересня, нагадаю вам, олігарх Ігор Коломойський підозрюється у заволодінні 9,2 мільярди гривень Приватбанку. Тоді бізнесмену і ще 5 особам по цій справі оголосили підозри. До цього, 2 вересня, це щоб ви всю ретроспективу знали, Коломойському повідомили про підозру у відмиванні великої суми коштів шляхом виводу їх за кордон. Тоді підозру повідомили за 2 статтями ККУ. Після перегляду справи Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід Ігорю Коломойському, а його арештували з можливістю застави, а вже 15 вересня стало відомо, що олігарху вручили 3-ю підозру. При цьому вже наступного дня Шевченківський райсуд столиці переобрав запобіжний захід Коломойському. Зокрема, суд змінив запобіжний захід у частині застави, встановивши її у розмірі 3 мільярди 891 мільйон гривень. Це зараз тільки кейс Приватбанку. Акцентую на цьому. Йде зараз активна торговельна така процесія. З чим вона пов'язана? Вона пов'язана із тим, що олігарх Ігор Коломойський мав активи не тільки в Україні, але і за кордоном, і підозрюю, що те, що нині відбувається, всі ці суди, Коломойський в СІЗО, засідання і ще одне і друге звинувачення, це все, ну, так зване внішнє управління, тому що велика частина активів, зокрема в Американських Штатах, це купівля великої кількості нерухомості на підставних осіб. Все це дуже турбує наших західних партнерів, тому що гроші із держави виливалися мільярдами, потім вкладалися в щось, в тому числі на території Сполучених Штатах, ну, а за злочин ніхто не сидить. Чому? Ну, власне, зараз почався процес, аби відповісти на це запитання. Чому я сказала зараз про цей такий період торгівлі? Тому що чимало справ нині, зокрема, суддями Вищого антикорупційного суду України Олег Ткаченко 21 вересня відмовив прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури в арешті активів олігарха Ігоря Коломойського. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Активи, які раніше тимчасово були арештовані на БУСАП, тепер можна хоч сьогодні продавати або переписувати. Тимчасовий арешт на його майно діяв всього 48 годин, а суддя Ткаченка тримала у себе ходатайство більше 10 днів і відмовився його навіть розглядати. Відповідно, частина таких бенефітів, виграшів Коломойського на даний момент є, принаймні у частині його активів. Але повернемося до суду. Під час трансляції судового засідання на деяких телеграм-каналах, зокрема, мій колега, фотокореспондент Ян Доброносов поділився зі мною відеоматеріалами і фотоматеріалами, що у залі під час засідання щодо апеляції на справі запобіжного заходу присутні були журналісти, так звані журналісти 1+1,
екс-гендиректор 1+1 і екс-міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Була присутня журналістка Наталка Мосійчук, була присутня Алла Мазур, був присутній Юрій Горбунов. Всі ці люди прийшли підтримати Ігоря Коломойського, олігарха, який за думкою слідства і західних партнерів, і коаліції міжнародної журналістів, зокрема, кількох етапів розслідування, зокрема, Fins & Files, вже з'ясували давно, скільки ця людина крала рік за роком у держави. Втім, нагадаю вам про Олександра Ткаченка, який прийшов підтримати Коломойського, який довгий час обслуговував його інтереси на телеканалі 1+1. Якщо ви мені зараз будете закидати, Яніно, яким чином, можна легко знайти в інтернеті їхні розмови. От, зокрема, одна із них. Ти де? Кушаю. На вулиці Пушкінська. Скажи мені, а чому от ця пісня фанатів «Спасіть жителі Донбасу», а чому вона антипутінська, а не антилешковська? А хто вам сказав, що вона антипутінська? Я в ТСН прочитав. Очевидно, антипутінську пісню. Позвони, скажи, що це толпа. Це антилешковська пісня. Чим ви займаєтесь? Блять, я им отправил, я даже не понял. Хорошо, сейчас, да. Так у тебя на ТСН прямо это самое идет. Сейчас. Вот я тебе читаю. Во время матча между «Металлистом» и «Днепром», который закончился унизительным разгромом харьковчан, днепропетровские футбольные фанаты спели новую антипутинскую песню. «Спасите жителей Донбасса от боевого пи***ца». Вот и все слова этой песни. Но это же не про Путина, а про этого пи***ца. Наталя Мосійчук довгий час працює на 1+1, вела шоу «Право на владу», різними способами, не тільки у шоу, але і в інтерв'ю намагалася відбілити чесне ім'я свого роботодавця. Зокрема, ось останнє треш-інтерв'ю, де вона вибілює волонтерський статус Коломойського. Ви пам'ятаєте, як працював канал «Україна»? Так, так. Ахметов допомагає, посилки, гуманітарка. А ви про Коломойського, він взагалі комусь допомагає? Він про це не співає, так. Але він допомагає. Він це пройшов в 2014 році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, а Коломойський, Герой України, ви що? Але він пройшов ту школу, він засвоїв урок і він вирішив не говорити. Це така позиція мовчати, те, що я чув. Мовчати і робити. Так от, Мосійчук теж була на засіданні, де чекала справедливості від суду. На поруки висловили готовність його взяти. Скільки людей, хто це? Це Ярослав Попольчук, це наш СІО. Про те, що це директор департаменту інформаційного, Сергій Попов. Про те, що Алла Мазур, Олександр Загородній, Циганук, Наталія Мосійчук, Юрій Горбунов та був, і Олександр Ткаченко долучився екс-міністр. Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Лариса на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Навіщо я про все це розповідаю? Ну, щоб вчергове розказати про те, що зло і корупція в нашій країні мають бути покарані. Це стосується не лише Коломойського, а ще і ряду олігархів і так званих бізнесменів. Сподіваюсь, що всі сядуть. Ну, а сенс мого відео не тільки в цьому кейсі, але і в кейсі журналістики. Будьте дуже наполегливими в пошуку знань, джерел і оцінці інформації, яку ви отримаєте від ЗМІ. Адже тепер стає очевидним, що довгий час олігарх Коломойський з допомогою своїх підлеглих робив брудну справу під назвою відбілювання нечесного бізнесу і політичні махінації. Всі вони мали до цього прямий стосунок. Як в ефірах, так і в відбудовуванні редакційної політики. Але найбільше треш, що людина, яка за вказівкою олігарха розробляла редакційну політику одного з найбільших холдингів країни, і це доведено тисячі разів, потім головувала в демократичній країні, в міністерстві, яке має займатися захистом інформаційного простору і розбудовою незалежних ЗМІ і інформаційної політики демократичної держави. Ще один цікавий кейс – це що в 2022 році
Коломойського питали про майбутніх президентів. Думаю, що Зеленського він навряд чи вже тепер захоче бачити на цій посаді. Але він тоді сказав, що цілком можливо, щоб Мосийчук стала наступною президенткою України. Це до того, що якщо ви раптом побачите якісь списки нових політичних сил або претендентів на президентські пости, не забувайте, що існує причинно-наслідковий зв'язок. Яким він є, думаю, для кожного з вас тепер очевидно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і напишіть в коментарях. Вважаєте взагалі нормально, щоб журналісти приходили захищати олігарха в очевидних злочинах у справах судових? Це взагалі нормально в демократичній країні? Хочу вас почути. Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. До зустрічі завтра. Слава ЗСУ!